першому ряду у нас 10 модулів оригамі. Закріплюємо їх модулями в другому рядочку. Ось таким чином. Пам'ятаєте, модулі вкладаємо в кишеньку інших модулів. Ось таким чином збираємо далі, поки у нас в першому рядочку не буде 10 модулів. І так ми зібрали ось таку конструкцію. Бачите, вона сама намагається скластися в коло, тому ми так і робимо. Ось ми поєднали всі модулі між собою, отримали ось таку майже квіточку. Тепер збираємо далі. Можна збирати ось так, з'єднуючи модуль. Можна перевернути на інший бік і збирати ось таким чином. Це вже як вам буде зручніше. Збираємо далі. Наступне коло, жовті модулі, але зверніть увагу, жовті модулі поєднують між собою сусідні зелені. Ось таким чином. І так збираємо далі. Ось зібрали другий ряд, рядочок жовтих модулів. Виглядає воно ось таким чином. Теж, до речі, гарна квіточка. З іншого боку виглядає ось таким чином. Тут можна порахувати рядочки. Бачите, два зелених рядочки, один жовтий. Збираємо другий жовтий рядочок, але теж не забуваємо, що поєднуємо ось так сусідні модулі. Зверніть увагу, ось коли залишилося лише два куточки, ми вдягаємо на кожний модуль окремо. Таким чином. І таким чином ми розширили, бачите, у нас додалися ще куточки. В наступному рядочку ми їх теж будемо з'єднувати, як і попередніх. Наступний рядок з червоних модулів. Поєднуємо їх теж ось таким чином. Але в цьому рядочку теж додаємо зайві червоні модулі, так як ми робили з жовтими. Ось ми зібрали перший червоний рядочок. Ось виглядає таким чином. Збираємо другий. Зверніть увагу, що у другому червоному рядочку ми вставляємо вже більше модулів. 4 рази. Ось тут, ось тут, ось тут і ось тут. З іншого боку виглядає ось таким чином. Ось, ось, ось і ось. Інші модулі у другому рядочку червоному вставляємо так, як і раніше. Тобто поєднуємо між собою сусідні точки. Зібрали другий червоний рядочок. Ось так це виглядає. Тепер можна робити візерунки. Робимо вкраплення зелених модулів. Ось таким чином. Ми вставили 8 зелених модулів, залишаючи по 2 куточки червоних між ними.
Тепер ми вставляємо червоні ось таким чином, розширюючи знову один, другий. Так робимо з усіма оцими проміжками. Ось зібрали ряд вже з зеленими модулями. На кожен зелений модуль додаємо ось два, ось таким чином. Ось ми зібрали наступний рядочок з зеленими модулями. Тепер, щоб було зручніше, краще закріпити кожну зелену вставочку посередині ще зеленим модулем. Буде виглядати як така краплиночка. Робимо це ось таким чином. І так з усіма зеленими вставками. Ось ми закріпили зелені краплення, бачите, ось таким чином. А тепер всі проміжки між цими зеленими крапленнями заповнюємо червоними модулями. Так, ми зібрали рядочок, де заповнили проміжки червоними. Тепер збираємо далі. Наступний рядок збираємо з червоних модулів. Зібрали ряд з червоних модулів. Зверніть увагу, що додаткових модулів ми тут вже не додаємо. Наступні два ряди робимо з жовтих модулів. Ось ми зібрали ще два рядки з жовтими модулями. Тепер збираємо далі. Зверніть увагу, що в цих рядках не потрібно вставляти додатково модулі і не потрібно їх зменшувати. Тобто збираємо стільки, скільки зараз є в наявності. Тепер збираємо ще три рядки іншого кольору, в нашому випадку червоного. Ось ми зібрали ще три червоних рядочки. Збираємо далі. Ось ми зібрали червоні рядки, їх 5. Ось, бачите, по візерунку видно, що у нас 5 червоних рядочків. Ось так виглядає тепер наш вироб.
Після того, як ми зібрали всі червоні рядочки, наступний збираємо чередуючи жовтий модуль і червоний модуль. Ось таким чином. Ось ми зібрали рядочок, чередуючи жовті і червоні модулі. Ось так це зараз виглядає. Далі збираємо наступний рядочок із жовтих модулів. Ось таким чином. Ось ми зібрали рядочок з жовтих модулів. І завершуємо збирати нашу скриньку-писанку рядочком з червоних модулів. Зверніть увагу, що наша скринька збирається з двох частин. Це її кришка. Її збираємо точно так же, але зупиняємося на одному червоному рядочку. Ось таким чином. Ось. Бачите? Один червоний, два жовтих, далі червоні з візерунками, жовті і зелені, так як ми робили, і з основою нашої скриньки. Ось ми зібрали нашу скриньку-писанку. Виглядає вона ось так. Всередину можна покласти якийсь маленький сюрприз. Зачиняється вона ось таким чином, дуже просто. Між оцими куточками вставляємо ніші. Ось так. Ось, бачите, фіксується все і зачиняється. Відчиняється теж дуже просто. Ось таким чином. Ось маємо дві такі половинки нашої скриньки. Всередину можна покласти будь-який сюрприз, наприклад, цукерки. Виглядає ось так гарно. Бачите, як така корзинка, шухлядочка, скринька. І потім просто зачиняєте зверху кришечку. Єдине, зверніть увагу на те, що частина, в яку ви складаєте щось, вона трошки розширяється ось тут, на краях. А кришечка навпаки звужується. Бачите? Ось. Також краще зафіксувати клеєм модулі в останніх рядочках, щоб коли ви закриваєте та відкриваєте скринічку, вони не відривалися.